На цьому сполкомі виконкоми управління назначено замовником капітального ремонту скверу в рамках вулиці Канатна Гагаріна. В рамках цього проєкту будуть виконані роботи по вдосконаленню тротуарного покриття, заміна лавок, урн, заміна зовнішнього освітлення, виконання заходів для доступності маломобільних груп населення, а також в рамках проєкту буде розроблена збільшена кількості зелених насаджень, а також розроблено концепт пам'ятникам героя АТО, який після розробки проєкту буде спрямований в департамент архітектури для проведення всіх необхідних обговорень і прийняття остаточного рішення по цьому пам'ятнику. Проєктна документація, розробка буде тривати десь біля 2 місяців, тому що треба провести конкурс на проєктування ще управління капітального будівництва. Весь комплекс робіт планується закінчити в цьому році.